сьогодні Верховна Рада не підтримала законопроект 4811, яким передбачається спецконфіскація грошей, вкрадених режимом Януковича. Цей законопроект розроблений депутатами Народного фронту, іншими колегами Верховної Ради, в співпраці з Міністерством юстиції, з Генеральною прокуратурою. І цим законопроектом передбачалося, що 1,5 мільярда доларів арештовані понад рік тому урядом Яценюка, які зараз розміщені на рахунках Ощадбанку, повинні бути повернуті бюджету України. Нагадую, що ці гроші в бюджеті вже передбачені, і фінансування буде йти на підвищення обороноздатності та на програми для соціально незахищених верств населення. Хочу нагадати, що якщо ми не скористаємося цією процедурою, то до кінця року вони можуть бути розморожені і повернуті на офшорні рахунки Януковича. І вкотре ми пересвідчили, що проросійський опоблок в співпраці з Батьківщиною всіляко гальмує цей процес в Верховній Раді. Тобто в Верховній Раді є лобі посіпак Януковича, які не хочуть повертати гроші Януковича в державі, а хочуть їх повернути Януковичу. І це наша принципова позиція, що ми вважаємо, що ми повинні зробити все для того, щоб підвищилась обороноздатність нашої країни. Ми повинні це профінансувати і повернути 1,5 мільярда доларів, вкрадених Януковичем, нашій державі. Народний фронт буде стояти на тому, що це перший законопроект, який повинен бути проголосований за основу в цілому в цьому залі. І після цього ми можемо переходити до інших законопроєктів. Це основне – повернути 1,5 мільярда доларів в бюджет України.